За цими руїнами вузенький шматочок нічийної землі, а далі – позиції ворога. Дивлячись на пробиті кулями металеві балки, одразу розумієш – бої тут запеклі. А небезпека чатує не лише військових. Днями через хаотичну стрілянину противника поранено жительку Мар'їнки, яка гуляла з малою дитиною. Берегтися доводиться і ворожих снайперів. Є такі снайпера аси. Вони теж є на тій стороні, вони працюють в будь-який вітер, в будь-яку погоду. І їм не страшно нічого. Таких людей стоїть боятися. Аби зайве не наражатись на небезпеку, бійці використовують манекен на прізвисько Толя. Спочатку висуваємо Толю. Толя спостерігає. Якщо по Толі нічого не прилітає, буквально там хвилинка, час, півтора хвилинки часу, то вже ми Толю забираємо і починаємо самі спостерігати. Вдень снайпери, вночі диверсанти. За останній тиждень вони двічі намагались підходити до армійських позицій. Та наші вояки їх вчасно заскочили. Заборонену зброю противник тут також використовує. Вчора десь зранку в Рендон прилетіло 6 мін. Тут ззаду нас так залетіло просто. А іменно позавчора це десь було міни 4-5 пустили. Ну так 5-6 мін випускали переважно і все. Тарас лише нещодавно закінчив військову академію і одразу на фронт. Свій перший бій запам'ятав на все життя. Того дня ворог атакував один зі спостережних постів. Я прийняв рішення, що потрібно буде йти на допомогу, так і відстрілювати свій противника. Ми зразу зайшли на сусіднє здання з одним сержантом і почали так би той самий допомагати їм вогнем. Ну і відігнали противника. Ну було страшно. Дуже страшно. Чесно, було дуже страшно. Більшість бійців на цих позиціях воюють не один рік. Дехто навіть звільняв Мар'їнку. Кажуть, зараз ситуація на передовій спокійніша, однак переконані, це ненадовго. Це тиша перед бурею. Рано чи пізно все одно щось буде. Ви думаєте, що так просто не закінчиться? Ну, то думаю, так просто не закінчиться, тому що в 15-му році теж тишина була в Мар'їнці, перед 3 червня. А в ітозі був сутки бою. Утім, бійці готові до будь-якого розвитку подій. Кажуть, у них вистачить сил зупинити ворога.